Вчора було свято, як то кажуть, і на нашій вулиці. Адже 16 листопада своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку. Кожного дня люди, які трудяться в цій галузі, приходять у ваші оселі, розповідаючи про перебіг подій у світі, допомагаючи людям відчути причетність до процесів сьогодення, відкриваючи широкі можливості для спілкування. Нині бурхливий розвиток засобів комунікації та інформаційних технологій, телебачення і радіо є невід'ємною складовою сучасності. Без них неможливий суспільний прогрес, економічне зростання, просування до європейських та світових стандартів демократії. У закарпатській філії приватного акціонерного товариства «Укртелеком» працює понад 1150 фахівців, які надають широкий спектр послуг як звичайному користувачу, так і великим підприємствам та корпораціям. Філія забезпечує фіксований зв'язок як в міській, так і в сільській місцевості, якісний міський, міжміський та міжнародний зв'язок, даючи змогу спілкуватися абонентам з будь-яким куточком світу. Чимала кількість користувачів інтернетом вже давно оцінили послуги мобільного зв'язку, надані «Укртелекомом». Нині директор товариства Сергій Миколайович Ярмоленко вітає свій колектив з професійним святом. Шановні колеги, прийміть щирі вітання з нагоди Дня працівників радіо, телебачення і зв'язку. Бажаю вам, щоб ваші зусилля були гідно оцінені споживачем, а ви задоволені своєю роботою. Щоб ваші будні і свята радували вас світлими, радісними хвилинами, зустрічами з хорошими людьми, процвітання, професійного зростання, міцного здоров'я, гарного настрою сьогодні та завжди. Хай всі ваші сміливі плани будуть реалізовані. Щастя та добробуту вам і вашим сім'ям!